Львівська опера запрошує на концерт «Дієс Сіаж» у програмі твори Дмитра Шостаковича. Фортепіанний квінтет, соль мінор, концерт номер один до мінор для фортепіано, труби і струнного оркестру. А виконають їх піаністка Аліна Шевченко, трубач Любомир Москалик та струнний квартет «Фенікс» за участі камерного оркестру, диригент Яна Кухарук. Дійство відбудеться 28 травня у дзеркальній залі. Початок 19:00.